Спочатку липня у місті працює літня читальна зала «Під відкритим небом». Її організовано силами колективу бібліотеки для юнацтва. Цього разу перехожим пропонують гортати сторінки історії. Так, власне, і називається чергова тематична виставка, яку «Просто небо» розгорнули в рамках літньої читальні. Експозиція розбита на розділи. Перший розділ у нас відкриває саме історичний розділ про давню історію та князівські часи. Далі у нас представлена література про козацтво. Ну і, звичайно, закриває нашу виставку розділ, який називається вже «Україна незалежна». Тут і часи прийняття Конституції, і буремні часи Помаранчевої революції, ну і, звичайно, Революції Гідності. І література є про АТО. Тут же бібліотекарі проводять і тематичні вікторини, тож охочі можуть перевірити та поповнити свої історичні знання. Покрутивши колеса фортуни, ось воно, ми шукаємо першу, ось така карточка, достаємо її. І питання, коли відбулась Переславська рада? Дівчата, хто знає відповідь? 17-му столітті. 1654 року. Організатори акцентують, викладка сторінками історії буде цікава і для бажаючих заглибитися в минуле рідного краю. Хотіла звернути вашу увагу на те, що є тут така література, яка зацікавить не тільки, наприклад, школярів, а так і батьків. Тому що тут представлена література про наш край з найдавніших часів до сьогодення. Щодня тематика літньої читальні змінюється, відповідно міняються і літературні викладки. Увесь захід супроводжується іграми та вікторинами. Це користується попитом у дітей, тому що вони не тільки можуть почитати з батьками, наприклад, якщо це сім'я, яка проходить повз вулицю Дворцову, але також вони можуть зупинитися, пограти в ігри, трошки відпочити. Літня читальня на Дворцовій біля бібліотеки для юнацтва працює з понеділка по четвер з 10 до 13 години.